Це був шок. У нас, крім автоматів, і то не у всіх, ружі, автомати, нічого не було. Тут був пост, а тут вони жили. Ми б удержали. Ну, сили нерівні були. І Херсон вони утримували до тих пір, доки мали змогу утримувати Снігурівку. Був період оптимізму, потім депресія. Вони сказали, що якщо хоч один солдат пропаде або що-небудь, вони стресово розставляють. При відступленні своїх же ж вони розстрілювали. Я буду пам'ятати це своє життя. Ми вже зрозуміли, що вони сюди будуть, зі Снігурівки. Камазами вивозили своїх трупів. Це вони або засох, або... просто оставил форму сушиться. Вот у нас вот блокпост один. Кто технику дал, кто физически помогал, вот так вот. Сделали блокпосты. Один из, их было 2-3 блокпоста, вот это один из первых блокпостов. Оно как раз Каховское направление. Круглосуточно дежурили постоянно. Бывало по-разному. Днем военкомат, ночью добровольцы или наоборот, совместно с ними. По 2 человека, 2-3 человека с военкомата, рота охраны военкомата. И 2-3 человека, добровольцев, которые ТРОшники. В самом начале вот они блукали, они дороги не знали, они заезжали, вот единицы техники просто, одна-две вот так вот, прям в город заезжали, вот, заблудились, вот потом или уезжали, или мы там отбирали уже своими силами, да. Зашла колонна, их там то, где-то возле... партизанского их разбили, и они вернулись обратно. Потому что они во всем количестве, которым было. Это был шок. Шок. И зрозуміло, що Херсон, Антонівський міст, це майже рядом. І коли привезли перших поранених з опіками, і, то це вже, ну, вже не визивало сумніву тим, що вони сюди прийдуть. Я не знаю, в якому радіусі, ну, домам Снігирьовка, Ніколаївська область. Ну вот, хорошо видно свежая воронка от снаряда националистических формирований армии Украины. Это центральная улица Снегиревки. 14 березня був авіаудар, дуже масивний. У нас буквально вся частина була задіяна на ліквідації пожеж. Так ми і людей з-під уламків доставали. Найважчий день був це 14 березня. Це символічна дата, день звільнення Снігурівщини від німецько-фашистських загарбників. От. Ну, тільки це не для Російської Федерації. От, коли був авіаційний обстріл, коли було дуже багато у нас поранених, контужених, надавали допомогу ми, ну, майже цілодобово, тому що везли людей з-під завалів. Це ще один наш блокпост. Херсонское направление, Херсон-Николаев. Первый самый бой наш, который мы приняли, вот тут дали им бой. У нас это первые трофеи пошли, такие серьезные. Несколько гусеничной техники, БМДшки, вот, целой полностью на ходу. Причем сам лично я за рулем, я их загнал в Снегиревку. В основном все именно, активность вся была с этой стороны. Вот. Потому что прямая 45 километров до Херсона по трассе, полями еще меньше. Они, вот это все движение было отсюда, плюс села, которые в сторону Николаева.
опять же, в этот момент были под оккупацией. У нас, кроме автоматов, и то не у всех, ружья, автомата, ничего не было. Ну, спустя неделю, вот так вот, ну, неделя войны была, когда у нас был бой большой тут, и у нас уже появилось все, что нам надо было. От пулеметов до автоматов и все остальное, бронежилеты и все. Это мы сами себе добывали. Нам никто его не выдавал. Мы изначально, все время, можно сказать, до оккупации Снегиревки у нас вся амуниция была орковская. Техника появилась. Там топливо, они снабжали нас. Ленд-лиз такой нормальный был. Ни один бензовоз у нас, ихнее топливо было. По перехватам ихней связи, вот так, спецслужбы наши, рассказывали нам, что они думали, что в Снегиревке больше 500 обезьян с автоматами. Поэтому нечего пока лукаться туда, не будем заходить. И накапливали вот так вот технику, окружали в Снегиревку. А нас всего лишь было до 50 человек. Еще б немножко, то оккупации, мне кажется, не было бы. Мы бы удержали. Но силы неравны были. От 8 до 12 часов не хватило, да. Потому что в день оккупации, когда мы выехали за пределы Снегиревки, когда уже русские войска зашли сюда, вот в Снегиревку, вот мы отступили вот буквально недалеко, в Кобзарцы, тут через дорогу, вот, следующее село. И там уже за Кобзарцами наши ребята стояли, вот так вот уже собирались в кучу, чтобы зайти в Снегиревку. Ну, 8-12 часов, как они сами говорили. Говорят, если бы вы еще продержались, ну, силы были 1 к 20, грубо говоря, если не к 30, на каждого солдата, вот скажем так, нашего Снегиревского. Они на протяжении недели окружали полностью Снегиревку. Они окружали Снегиревку, полностью уже окружили. Вот у нас лесополоса вот тут есть, вот, на том берегу. Туда уже массово зашли танки. Мы их видели 2-3 дня, эти танки у нас на глазах были. Колонны со стороны Давыдов-Брод, Калининска, вот. Колонны не прекращались, они заходили. Плюс они там уже были. Сверху тоже, с Херсона, со стороны Херсона, с Николаевской стороны, через там села, заселя тоже и все остальное. Там много сел, которые были в оккупации там. Но недолго, но под оккупацией были. И они там были. Вот. И они вот, круг почти замыкался. Вот у нас одна дорога была в сторону Березниевато выскочить так. На Баштанку. 19 марта где-то к обеду мы уже встретились с ними в центре города, уже они заехали массово танками, там тяжелая техника, пехота, уже зашли, все. Ходили такие слухи, что остались списки теробороны и атовцев, и они вот это сразу же начали тероборону. Вот у нас ребенок был в теробороне, до 2 апреля он был дома, у нас было с 19 по 2 число 3 обыска. Забирали мужа, как отца с теробороны. Там, наверное, человек 4 вот опрашивали, ну, бить как вроде бы не били. Одни приходили, забрали, ушли, потом другие пришли, ну, типа на психику давили. Залетает красномордый бурят, и все на выход. Ну, вы разумеете, что 60
хворих, контужених, поранених і так далі, всіх заставили за викликом реанімації, от, і неврології інсультних, всіх заставили вийти на вулицю з перевіркою документів. Палати всі перевертали, матраси всіх. Ну, до цього часу ми успіли тероборону змінити фамілії. От, прізвища всі, вони не, у них списки були, але ж не було фотографії, щоб можна було вичислити. От, історії хвороби. І кожен день, кожного разу, скільки приїжджали, допрашували, опрашували, які, хто звертався і так далі. Ну, дуже. Дуже суровий контроль був. Вони знали про це, що і вже в кінці, десь в серпні місяці, вже були зі сторони ФСБ мені погрози, що ми розберемося, хто із цього самого. От, якщо докажемо, на яму розстріл. Бачимо, як нам на зустріч їде БМП. І розсипну 4 чи 5 чоловік озброєні, як ото кажуть, зелені чоловічки, блін, йшли нам на нашу сторону. Я вже водію кажу, давай потихесенько, давай цей. Він підняв руку, я зрозумів, що треба зупинитися. Ми стали, вони ближче підійшли, я кажу, мордою в пол, попадали, наш обшукали машину, спитали, хто ви. Вони позабирали у нас документи, позабирали мобільні телефони, все поскладали там в сумку. Залишили, правда, тут в гаражі. Сказали, щоб нічого не брати, хто візьме, то на місці розстріляють. Там, ну, дуже все так воно проходило. Ну, я так думаю, це штурмовики, перше, яке відділення заходило і зачистку робило. На третій день був обстріл. І вони, ну, не знаю, чи мінометки, чи що, вокруг часті були приходи. І вони вже сказали, що і нас не буде, і вас не буде. Тобто розходимося всі, на цьому все. Ну, Снегирёвка — это центр, это развязка такая вот, с Каховки дорога, что железная дорога, что полевыми, старая военная дорога, которая идет со Снегирёвки в Каховку. Вот. Отсюда, опять же, вон, Херсонская область, Давыдов брод, и туда дальше, вон, на Кривой Рог вот идет дорога. На Казанку дорога, на Николаев дорога идет, и на Херсон. И все прямые, и что железная дорога есть, что полевые трассы, куда можно передвигаться вот так и без проблем доехать с любой точки сюда. Снегирёвка — це військовий плацдарм. Калинівка, Калининське, Снегирёвка — це великі населені пункти. Для того, щоб утримувати велику кількість, велике формування військове, велику кількість військовослужбовців, має бути інфраструктура. Снігурівка і є ця інфраструктура, де можна було утримувати велику кількість військових. Тому і був створений тут плацдарм окупантами, Калинівсько-Снігурівський плацдарм, який прикривав місто Херсон і не давав Збройним силам України дійти, скажімо так, до Херсона і звільнити Херсон. Ми з вами з підручників історії пам'ятаємо Березнігувату Снігурівську операцію під час Другої світової війни, і так само тоді для фашистів, тоді так само це був логістичний плацдарм. Снігирівка – це вузлова станція залізнична, тому все це і надавало змогу, і змушувало їх утримувати Снігирівку. І як ми бачимо, і Херсон вони утримували до тих пір, доки мали змогу утримувати Снігирівку. Они сами людям говорили, вот когда люди местные общались с ними, ну, были такие, они рассказывали, что их не спецура. Говорит, если бы ваши, говорит, войска регулярные, говорит, зашли бы сюда, мы никогда в жизни бы не смогли бы взять Снегирёвку, потому что высоко.
Плюс везде каналы, речка, переправы это надо. Тяжело, тяжеловато. Но они успели раньше. И они и спешили. Они за неделю до оккупации Снегиревки самолет чуть ли не каждый день по несколько раз залетал и обстреливал город. Жилые массивы, неважно, им плевать было, куда стрелять. Они не целились военных конкретно. Вот единственное, что один раз блокпост и военкомат, вот они попали. А так в основном в жилые дома. Это в момент оккупации они отсюда, по словам местных, ну, КАМАЗами вывозили своих трупов. Очень много было погибших. Что кадыровцев, что самих русских. За бурята я уже молчу. Контролировал подходы вот к Снегиревке. Если вот с соседнего села попытались бы наши войска зайти сюда, они все видят, контролируется пулеметом это все. С той стороны так же самое. Вот железная дорога идет, вот, оттуда тоже, вот в тех селах это наши ребята стояли, это наши все. Там. Любое движение, это все видно. Идем в логово ДНР-ЛНР бесполезных организмов. Вот. Можете увидеть, как они жили тут. Жилище, столовая и туалет, все в одном. Вот, судя по гильзам, которые количество вот так гильз, которые тут находятся в подвальном помещении, мне кажется, что у них между собой больше боев было, чем перестрелок, чем с нами. Они даже и не выходили, им, может, и привозили просто сюда пайки, да и все. А бы они были тут. Создавали вид, что что-то есть. Потому что ни следов, ни техники, ничего. Вокруг тоже ни костров, ничего нету. Кроме этих двух погребов, где прятаться? В открытом поле? Нет, пушечное мясо. Километр между рубежом вот так вот. На мясо просто их кинули и все. Ну, убьют, убьют, не жалко, еще привезут. А сами сидели в городе, получается. Було в райвідділі поліції, були місця, де вони звозили наших хлопців. На початку це були переважно територіальна оборона, рота охорони військкомату, охотники. Да? Їх доправляли або утримували там після допитів, відпускали, або доправляли вже там Скадовськ, Херсон, Каховка, Голопристань. І вже десь там звідти знали, що там наші хлопці там. Так, знайшли тіла наших мешканців не Снігирівської територіальної громади, а Широківські, наші сусідні. Це населені пункти колишнього Снігирівського району, трьох закатованих хлопців. Так. Здесь стоял Урал, они его загружали, они уезжали с ротации, с заправки. У них был до того забитый Урал, что они даже не могли свои вещи положить. Потому что ехала на велосипеде, всегда слушала, кто о чем говорит же, проезжала почаще. И то слышу, он говорит, куда ты несешь свои вещи, ты что не видишь, что уже некуда вступить. Кадыровцы здесь, в основном в этом массиве, вот, жили и не пускали отступать тех.
Да. При отступлении своих же они расстреливали их. И люди много, которые партизаны те же, да, назовем, когда отзванивались, думали, что уже мы зашли, бои ведутся, то на самом деле они между собой вот так, у них постоянные бои были. Те хотели отступить, убежать, потому что наши давили с той стороны. А кадыровцы, соответственно, держали отсюда, чтобы они дальше этого рубежа не ушли. То есть такой себе, да, заградотряд? Да. И не один человек говорил, своими глазами видел, как тут прям грузовиками вывозили тела. Отсюда? Да. Отсюда. Вот тут госпиталь был, вот в этом здании. Недолго, но был. Они с первого дня это понимали и ожидали. Каждый божий день ожидали, что что-то, какое-то движение будет. Потому что они в первые, может, пару месяцев, они в напряжении тут были. А потом уже начали расслабляться, когда не получалось так легко зайти. Потому что изначально сюда зашли, спецура зашла. ФСБ и все остальное вот так вот. А потом уже они вышли, некоторые там группы оставили, чтобы контролировали порядок, да, там комендатуру сделали и все. Администрацию уже там своего человека поставили, плюс местные были еще, скажем так, твари, которые перешли на ихнюю сторону, сотрудничали, уже работали при администрации на русских. И все, тут сброд оставили. А в последние месяца вообще мобилизованных сюда закинули вот так вот на весь этот край. Ну это простой зерновоз. Человек себе жил, работал, приехали освободители. И вот что осталось от машины. Они переделали, там поставили миномет. Выезжали по городу, везде ездили, за город вот так вот в поле выехали и начали стрелять по Снегиревке, якобы это ЗСУ отрабатывают по мирному населению. Перед тем, как выходить отсюда, они танком прям заехали сюда, они прятали его туда, выезжали и Снегиревку обстреливали отсюда. Не в нашу сторону, а в город просто стреляли с танка. Отсюда. Зачем они это делали? Провокация, провоцировали людей, обманывали, получается, заводили в заблуждение, что это наши войска. Вот, смотрите, какая украинская армия, да, как они вот жалеют вас, хотят вас типа освободить, вот, разрушают дома и убивают людей. Вот еще одно жилище ЛНР, ДНР. Все завешено, картины висят, ковры на полу. Уровень какой-то уже. Шапка танкиста. Куклы. Наверное, командир игрался в куколки. Как для второй армии мира, это уже уровень. Резиновые сапоги. Матрасов полно. Это он или засох, или просто оставил форму сушиться. А тут, когда мы зашли, тут бумаги, документы какие-то были, вещи, которые указывали на то, что тут был ДНР, ЛНР. З певністю можу сказати, що дуже багато людей, хлопців, чоловіків, жінок допомагали і надавали інформацію і по розташуванню, і по переміщенню формування Російської Федерації. Їх було дуже багато, і я цим пишаюсь. Коли сюди до мене прийшли вже вони, 17 на 18, півтретій ночі заїхали. Тобто їх ще в Снігурівці навіть не було, вони до мене вже заїхали сюди. Ну, з повною інформацією. Їх були карти, де воєнкомат, де що знаходиться, за їх все з собою було вже. Тобто, ну так, в общем, то. Ну, а після того вже прийшлося
шукати, де вони знаходяться, і дзвонив, розказував, тому що не було зв'язку. Зв'язь була тяжела, в общем, тяжела була. Шукали її, в общем, по горах іде, ну, в общем, шукали зв'язь, і на стовби вилазив, і де хочеш, ну, в общем, зв'язь знаходили і передавали інформацію. Так як я, ну, в общем, місний, я знаю весь степ і все остальне, то я, ну, якби більш координати видавав, де вони точно стоять. Місто нахождення, де вони знаходилися, ну, їхнє передвіження, тобто, ну, питався більш детальніше, де вони іменно групірувалися. Тобто, знав їхні проходи, куди вони проходили, куди заходили їхні колони. Тобто, ну, це я все інформацію скидав, тому що вони, якби, ну, в общем, їх сильно багато було. Позвонив или обедом, или утром, сказал, да, скорее всего, утром. А в обед это прилетело, особенно на СМУ-25, вот я только сказал про СМУ-25, и обедом, ну, я не знаю, раз 5 или 6 прилетело с нашей стороны, и одна попала в СМУшку. А я на 5 этаж как раз поднялся, я там прыгал от радости. Вони в степу, все время в степу були. Там у них хороша техніка була. В общем. А тут була піхота їхня вся. Була. За... По хатах сиділи. Вони себе обезпечили, тобто, ну, обезопасили людьми, старими людьми. Вони прикривалися і вони сказали, що якщо хоч один солдат пропаде, або що-небудь, вони село розстріляють. Прилітало і бачив, як танк прилетіло в танк, і в БТР згоріли. Тобто, в общем, прилітало хорошо, за селом прилетіло, прямо в башню прилетіло. В общем, хорошо прилітало. Там, в принципі, де вовремя було здійснено це, то все було хорошо. Були попадання і доволі таки непогані попадання. Коли наші вели обстріл, то було прямо радісно. Все хотіли, думали, що вони зараз зайдуть. Ну. Жена говорит, поехал КАМАЗ с открытым тентом. Я говорю, что стрелять будут? Она говорит, наверное. И вот это минут через 5-10 начинают с миномета, ну, 80-ка. Потому что, ну, я же ездил по тем местам, где приземлялась, явно 80-ка, потому что не 120-ка. И вот он просто едет, встал где-то в какую-то точку и начинает стрелять. Вот он стрельнул, ну, самое большее я насчитал за один раз, они стреляли раз 5, ну, с одного места. А так 3-4 раза с одного места переехали на другое, 3-4 с другого места, и это куда Бог пошлет. Мало того, что и всем же говорят, что это стреляют ЗСУшники. І в школи намагались заганяти дітей, вмовляли батьків і примушували віддавати дітей до школи. Так само і погрожували і референдумом, але, на щастя, ми з вами мали згоду бачити по їх паблікам. Якби референдум був масовий, ми б з вами побачили б на всіх їх інтернет-ресурсах, на всіх пабліках, яка масовість була на референдумі. А ми з вами мали змогу спостерігати на засобах масової інформації, на їх ресурсах, що це були поодинокі випадки. Переважно це ті люди, хто ж ходив і вмовляв. Вони ж давали інтерв'ю, вони і голосували. Ми навіть і не знали, що він пройшов. Ну, потім на другий день вже сказали, що тут було. Ну, тому що люди ж бачили, очевидно. А ми от там стояли на ринку, ніхто і не бачив, що і референдум іде. Поранене, несумісне життя, скалкове, вогнепальне поранення, несумісне життя. Це страх, я буду пам'ятати все своє життя. Це оторвані руки, ноги, голова, скальпірований череп. Людей збирали по шматочкам. Це, ви знаєте, не можна передати словами. Це все стоїть перед глазами. Кожен день. Я, мабуть, з цим і умру. Зверталися російські солдати до стоматолога, осколчаті ранення, на перев'язку вони приходили. Теж їх приводили. Не один він приходив, а приходили їх декілька з оружієм. Я якось так намагався менше з ними спілкуватись по двом причинам. Це люта ненависть.
заповіді лікаря я не зміг би реалізувати в тому, що і ворога ти повинен лікувати. Ну, це по-перше. А по-друге, я так думаю, було так, розумію, враховуючи те, що прильоти були з нашої сторони, з кобзарців, що були в них і важкі поранення. Ну, у них організована була так допомога, вони свої санітарні втрати особливо не хотіли висвічувати. От, так що були, навіть не легкі поранення, а як побутові травми і так далі. Всі поранення, вони як тільки-тільки були, вони якось скривали. А вони постійно знімали ролики, дуже часто знімали ролики і розказували, що от дивіться, як обстріляли, от дивіться, скільки вулиць постраждало під час обстрілів, це все Україна обстрілює, Снігурівку. Снігурівка періодично підвергається обстрілам зі сторони ВСУ, і багато жителі бояться передвигатися по місту. Скоплення людей може стати ціллю обстрілу зі сторони українських терористів. Снігурівчани вже чітко знали на досвіді, скажімо так, Донецької, Луганської області, знали, що окупанти підступно обстрілюють населені пункти, цивільне населення, тому відрізняли, майже 100% відрізняли, так, хто стріляє, хто і звідки стріляє. Останню зміну відбула і вже уїжджала додому, вже заходили руські. Я їхала додому, вони вже по полю їхали на танках. Це все, що залишилося від нашого автопарку. Ось такі малюнки дуже гарні. В перві дні, коли вони зайшли і роздавали біля адміністрації гуманітарку, там вже стояло моє авто. Є на відео, да, навіть є. Ми зайшли, тут був жах. Руки опустилися зразу, і я не хотіла, я сказала, що я не буду нічого відновлювати, тому що коли ми зайшли, а там пусті стіни, не обладнання, майже нічого не було, і все таке грязне. І навіть запах, мабуть, від них залишився. В супроводженні з русскими. То провожали вот сюда вот, и где попало, вот так место выделяли, как вы видите, вот под забором. И закапывали временно, невременно, кто-то временно, кто-то невременно. Возможно, кто-то там, родственники приедут, перенесут их. Керував Юрій Барбашов, всі його бачили, його заяви. Допомагали і наші місцеві мешканці, колишні керманичі, на превеликий жаль. Розглядались в них, і знаю, тут по Снігурівці вони досить тривалий час збирали, намагались задіяти місцевих мешканців для організації різних процесів, збирали інформацію, хто може допомагати їм. На щастя, не дуже багато людей або небагато людей зголосилися, допомагали їм організовувати безпосередньо процеси для ворога, скажімо так. Как нам начали говорить, мэр идет, он был ходил в тюбетейке. Потом мы только понимали, что это идет тот мэр. А я до этого я вообще, в принципе, я с ним. Да и люди многие не знали, потому что вот это только говорили, о, тюбетейка идет. Мезина вот Татьяна. Дуже добре були знайомі. Вона і депутат районної ради, вона і голова районної ради, була діючим заступником голови Баштанської районної ради, обраною в 20-му році. Ну,
стало неочікуваністю. Вона зрадником була завжди, тому я думаю, що це для неї її характерна риса, її характер. Ми зайшли в кабінет Мезіної, і перший представився полковник економічних преступлень, ну, будемо говорити, МВД Росії. И первый вопрос был к Мезина. Его интересовало частные и государственные предприятия, у которых в наличии есть оборудование и товар какой-то. Ну, Мезина сказала, что вы порешаете сразу с железнодорожниками, мы с Сорокиным железнодорожники, а потом дальше. И сказала, что пару-тройку таких предприятий есть в Снегирёвке. Это она сразу при нас сказала. Потом спросили про вагоны, сказали, что нету, только бочки есть, 3 штуки или 4. И нас попросили выйти из кабинета, и остался там полковник и Мезина. Попытки деоккупации через буквально неделю вот уже пытались. Неделя, 10 дней уже пытались заходить, но безрезультатно. Мы стояли вот под Снегирёвкой, мы ниже них стояли. Поэтому тяжело было так зайти сразу. Вот вся дорога тоже вот по левую сторону, так если ехать в сторону Николаева, в ихних окопах, как кроты понакапывали. Правая сторона нашей позиции. Сейчас мы посмотрим вот дорогу на Николаев и до наших позиций. Посмотрите, как они насколько они тут боялись, что мы зайдем. И как они укрепились. Вот еще. И так через каждых 10-20 метров вот все. Так вся дорога перекопана. И у них были, и у нас были попытки прорваться в Снегирёвку. Вот. Неоднократно. Мы уже начали понимать, что отсюда уходят, когда начали танки идти. Когда пошли танки, мы слышим один, второй и танк идет, и все в сторону Херсона. Идут. Мы начали их считать. Мы потом уже, я же говорю, было 13, и потом было еще больше. Мы уже поняли, что они отсюда уходят со Снегирёвки. Ну, на утро они еще остались только на легковых машинах, там, на бусиках, а техники уже не было. Не було розуміння того, що ворог залишить Снегирёвку, відійде з Снегирёвки і з Херсону. Планувалось заход в Снігурівку, зачистка. Розуміємо, що Снігурівка – це була перша лінія оборони. Баратівка Горохівської територіальної громади і Горохівка безпосередньо – це друга лінія оборони. Ну, в Херсон вже відносно Снігурівки – це була третя лінія оборони. В кінці августа, сентябрь, октябрь вони масово почали забирати машини, повністю забивати їх технікою, вещами всіми. Потому что люди, которые приезжали, которые уехали, то говорят, даже посуду позабирали, даже вилки, ложки, даже, как говорится, даже трусы забрали. Пустые дома остались. Мы заехали вот со стороны Березниовата по прямой, вот так, судой, вот, по дороге, через переезд. Через центр мы зашли. Да, а другая группа у нас зашла поверху. Вот они пошли тоже прямо, свернули направо и через двойной переезд, получается, через другой блокпост их не вот зашли. Все равно оставались орки, потеряшки, которые были, оставались. Их довольно-таки много было, которых, слава богу, скажем так, удачные. Некоторые, многие добровольно сдались, сдали оружие. Пошли в плен. Некоторые не хотели сдаваться. Удобрили землю просто. Да. Много подарков оставили. Очень много, да. Спасибо за это им. За
такой большой ленд-ліз в ЗСУ. Він вже йшов. Він вже йшов. І ворог це розумів. І розумів свою безнадійність залишатись тут, бо вони були б відрізані від міста Херсон. І внаслідок або знищення, або прийшлось би здаватись в полон. Тому і тікали звідси. Тільки заїхала техніка, побачили флаг український. Всіх, які були на ринку, от це все, що було на прилавках, бросили, ніхто не... і всі побіжали туди. Настрої мінялись. Був період оптимізму, потім депресія, потім знову період оптимізму і так далі. Ну, я вірив в це, що деокупація буде. Деокупація буде. Прапор майорить над міською радою. Слава Україні! Героям слава. В нас задачі різні, в нас ставлення до людей різне. Я вернувся в свій дім, я вернувся до себе додому. Я вернувся до своїх друзів, до знайомих мені вулиць, приміщень і так далі. Це моє. Вони загарбники, не окупанти. Нічого вони не жаліли, нічим не гребували. Ми вас так довго чекали. Дівчатка, давайте, хлопці, наші рідненькі. Все, слава, героям слава. Героям слава. Героям слава! Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка. Слава Україні! Героям слава. Ждали, молодці.